Сьогодні мені до огляду попались таблетки. Дуже цікаві. Торговельна марка Zilt. Кломіфеноцитрат. 25 мг в одній таблетці. Це таблетки, які подавляють жіночі гормони в організмі чоловіка і допомагають продукувати чоловічі гормони. Я так розумію. Детальну інструкцію краще прочитати в інтернеті. Як користуватися, або взагалі звернутися до лікаря. Також жінкам назначають ці таблетки, але я не пам'ятаю, для чого. Так. Коштують вони близько 600 гривень. 600 гривень 50 штук. От, це десь... Получається десь 10-12 гривень одна таблетка. Ну що ж, будемо використовувати.